Я творю добро і створюю зло. Я, Яхве, роблю все це. Ця фраза є в Біблії. Вимовляє її не людина, не диявол. Її вимовляє сам Яхве, Бог. Тоді чому століттями нам казали, що зло прийшло від людини, що саме Адам і Єва зламали досконалий світ і перерекли нас усіх на страждання? Сьогодні ми відкриємо єврейський текст і побачимо, що там написано насправді. Традиційна теологія малює Едем як безмежний духовний рай, стан блаженства, місце поза часом і простором, але текст описує щось зовсім інше. Слово «сад» у тексті – це ган, огороджене місце, закрита територія. Яхве не розселив людину в безмежній благодаті, він помістив її у вольєр. А слово «мікедем» має два значення – зі сходу і з того, що було раніше. Тобто Яхве насадив цей сад в Едемі із матеріалу, який вже існував, не з нічого, з чогось конкретного. Адам, зверніть увагу, не був створений в Едемі, його туди перевели. Помістив – це не народження, це переміщення. Едем виглядає не як духовний стан, він виглядає як контрольована зона. В Едемі росло два особливих дерева – дерево живих і дерево пізнання добра і зла. Важлива деталь – дерево живих в центрі. Де стоїть дерево пізнання, текст не каже. Яхве забороняє їсти лише з дерева пізнання. Коли Змій спокушає Єву, вона відповідає, що заборона стосується дерева, яке знаходиться посередині саду. Дерево посередині саду – це дерево живих, не дерево пізнання. Виникає відкрите протиріччя в тексті. Хто заплутався – Єва, редактор, переписувач, або спочатку в тексті було лише одне дерево. На користь цього говорить повторення закону. Тут поняття життя, добра, смерті та зла поєднані. Можливо, і дерева спочатку були одним символом, а потім розділилися при редагуванні тексту. І ще одне питання, яке ніхто не ставить. Якщо дерево живих не заборонене, чому вони не з'їли з нього першими? Вони б стали безсмертними, і погроза «ви помрете» більше не мала б жодного значення. Але вони цього не зробили. Чому? Текст мовчить. Адам і Єва з'їли плід, і раптом зрозуміли, що вони голі. Вони не соромляться один одного. Нагота вже була очевидна раніше. Що змінилося? Не вигляд тіла, усвідомлення його функції. Вони зрозуміли, що можуть розмножуватися самостійно, без участі Елогіма. І тут відбувається щось дивне. Вони чують звук присутності Яхве, не голос, ходіння, і негайно біжать ховатися. Всюди сущий Бог ходить пішки, і чутно його кроки ще до того, як він з'являється. Потім він гукає «Де ти?» Всезнаючий запитує «Де ти?». Це не духовна алегорія. Це опис фізичної присутності в конкретному місці. Адам каже «Я злякався, бо я голий». Не я зробив щось погане. Він злякався, бо зрозумів, що він здатний до того, на що раніше мали право тільки боги. Ось людина стала як один із нас. Один із нас. Множина. Боги побачили нову загрозу. Не гріх, а рівність. Тому рішення не покарання, а ізоляція. Херовимів поставили біля входу в Едем не для того, щоб засудити Адама, що він не повернувся. Фізична охорона фізичного місця. Яхве сказав Адаму: «Удень, коли ти з'їси від дерева пізнання, ти точно помреш».
Змій сказав Єві: «Ні, ви не помрете, але Бог знає, коли з'їсте, очі ваші відкриються, і будете як Бог, знаючи добро і зло». Вони з'їли, вони не померли. Змій сказав правду, Бог ввів оману. Це не моя інтерпретація, це послідовність подій у тексті. Яхве сказав: «Помреш». Вони не померли. Змій сказав: «Станете як Бог», і Яхве сам це підтвердив. Ось людина стала як один із нас. Може, Яхве мав на увазі помрете колись у майбутньому? Тоді вони були безсмертними, але ні. Саме для того їх виганяють, щоб вони не з'їли з дерева живих і не стали безсмертними. Пам'ятаємо, що безсмертя не зустрічається в Біблії. Самі Елогіми були смертними. Мабуть, вони боялися, що Адам отримує доступ до тих методів, які гарантували б йому довге життя, як у них. Традиційне тлумачення каже, гріх Адама і Єви полягав у тому, що вони самі вирішили, що є добро, а що зло. Непослух Богу, зарозумілість – це первородний гріх, який ми всі несемо від народження. Але єврейський текст каже щось інше. По-перше, граматика. Коли біблійні автори хочуть показати розрізнення між двома поняттями, вони пишуть «між» і «між». У єврейській мові це звучить як «бен» «увен». Але в уривках про дерево пізнання цієї формули немає. Добро і зло тут не розділені, вони нерозривно пов'язані. Не вибір між добром і злом, а одночасний досвід обох. Той, хто пізнає добро, неминуче пізнає і зло разом, завжди. По-друге, що означає зло в цьому контексті? В єврейській мові слово «ра» – те саме слово, що вживається в повторенні закону та в книзі Йова. Там воно означає захворювання шкіри, виразки, фізичний біль. Зло – тут не моральна категорія, це фізіологічний факт. Страждання – елемент притаманний матеріальному житті, не кара, реальність. І ось що Елогім каже Адаму і Єві. Єва страждатиме від вагітності, народжуватиме в болях, терпітиме утиски чоловіка. Адам важко працюватиме, щоб здобути їжу. Це не вирок, це опис нового існування поза контрольованою зоною. Єврейська екзегеза каже прямо: смерть не була прокляттям, це нормальний наслідок людської природи. Яхве не карав, він визнав те, що стало неминучим. Вони самі обрали незалежність і разом із нею отримали все, що незалежність означає. Якщо первородного гріху не було, хто тоді вніс зло у світ? Теологія століттями сперечалася про це. Як виправдати Бога? Звільнити Його від відповідальності за зло? Біблія відповідає коротко, без алегорій. Я формую світло і створюю темряву. Я творю добро і створюю зло. Я, Яхве, роблю все це. Він не каже, це зробив Адам. Він не каже, це зробив сатана. Він каже, я роблю це. Я, Яхве, роблю все це. Цей вірш прямо суперечить концепції первородного гріху. Якщо Яхве сам є джерелом зла, то немає ніякої провини Адама, немає прокляття, є фізіологія, є реальність. Підсумуємо те, що нам каже єврейський текст.
без теологічних прикрас. Едем – це фізична огороджена зона, недуховний рай. Адама туди перевели, він не народився там. Адам і Єва не з'їли заборонений плід, вони відкрили репродуктивну незалежність. Яхве не карав, він просто визнав неминучу ситуацію, створену набутою незалежністю. Змій говорив правду, Яхве вів в оману. Яхве сам каже: «Я творю зло». Якщо все це так, падіння людства виглядає інакше, не як момент гріху, не як початок прокляття, а як момент, коли людина вперше стала автономною, коли вона отримала здатність розмножуватися, мислити, виживати самостійно. Разом із цим прийшли біль, праця і відповідальність, але не прокляття, незалежність. Мауро Бельїно пропонує нам одне – перестати приймати тлумачення за факт, відкрити оригінальний текст і читати те, що там написано. А як ви вважаєте, чи був первородний гріх реальним гріхом? Чи це теологічне тлумачення, яке з'явилося пізніше? Напишіть свою думку в коментарях. Підписуйтесь на канал. Тут ми не віримо. Тут ми досліджуємо.